Привіт! Сьогодні ми з вами будемо шити органайзер для одягу з ціновиклійними розділювачами зі спанбонду. Викроюємо необхідні деталі. Зшиваємо між собою деталі розділювачів. Ширина шва – сантиметр. Настрочуємо шов зшивання. Загинаємо краї та верхній зріз розділювача спочатку на 0,7, а потім на сантиметр. Застрочуємо бічні сторони. Та верхній зріз. Ось такий має вигляд розділювач. Зшиваємо бічну частину органайзеру. Ширина шва 1 сантиметр. Настрочуємо шов зшивання. Застрочуємо верхній зріз, загинаючи його на 0,8, а потім на сантиметр. Намічаємо на бічній частині місце пришивання розділювачів та сторони. Зшиваємо та настрочуємо сторони бічної частини. З'єднуємо бічну та нижні частини органайзеру за допомогою кревецьких булавок по 4 сторонах. Пришиваємо. Не доходячи до кінця, залишаємо голку в тканині та розвертаємо нижню частину. Висікаємо кутики. Настрочуємо шов пришивання. Ось так має вийти. Далі будемо пришивати розділювачі по намічених лініях. Намічаємо місце пришивання. З'єднуємо кравецькими булавками, як показано на відео. Настрочуємо розділювачі на бічну частину згідно лінії.
Ось і все. Органайзер готовий. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.